З них виготовляють одяг, взуття, напої, їжу і навіть ліки. Історики стверджують, українці вирощували коноплі з давніх давен. Народи, які заселяли сучасну територію України, використовували конопляну сировину ще понад 4 тисячоліття тому. У 1950-ті роки Україна була серед найбільших світових експортерів конопель. Вирощування цієї луб'яної культури знову має стати рушієм економічного та туристичного розвитку Сумського регіону, впевнені управлінці та науковці. Саме тому другий рік поспіль за підтримки управління промоції та туризму Сумської облдержадміністрації проводять у селі Сад Сумського району фестиваль «Конопель». Дізнатись більше про унікальну рослину з'їжджаються туристи та підприємці з усієї України. Це канабіс, взагалі, на російському не знаю, але взагалі атмосфера тут хороша, музику взагалі слухаю. І ізучали, що з цього можна одежду зробити, обуви, там парфюм теж є. Крім олії, то, що ми знаємо, волокна, є багато іншого. Протеїни, клітка вина. Ну і, звичайно, люди, які вірять в те, що конопляну, ви розумієте, культуру можна відродити в нас на Україні. Тому що в нас чомусь конопля, не побоюсь сказати слово, синонім вже, напевно, наркотик. А воно насправді не так. Все неординарно, як завжди, на ярмарках, дуже зі смаком. Це відповідає сьогоднішній назві свята. Я дуже задоволена, незважаючи на таку погоду, я бачу, що хороший настрій у людей. От і я думаю, що праздник удався. Наші фахівці вперше в світі, наші науковці, розробили промислову коноплю без наркотичного складу. І при цьому ця культура пішла розвиватися. І таким чином ми на сьогодні все ж таки маємо продукти з конопель. Це одяг, це тканини, це взуття, це конопляна олія, це насіння лущини. Там дуже багато поживних речовин. Це дуже смачно, поживна і здорова їжа. Не проти і повного легалайза, чисто з медичної точки зору. Ежедневно просто діти з нейролептичними заболіваннями страдають від тонічних судорог. Це дуже больно, а обідно, що всі сприймають це тільки як наркотик. У програмі фестивалю «Конопель Хемфест» насичена концертна програма, ярмарок виробів з конопель, народні забави та модний показ конопляного одягу. В екологічно чистому вбранні сьогодні дефілює і дружина Дмитра Лантушенка, тому він і півторарічна донечка Варвара з нетерпінням чекають презентації. Моя дружина також долучилася активно до цього свята. Вона сьогодні буде презентувати, наскільки я розумію, сукні з конопляних культур. Для гостей Хемфесту облаштували кілька фотозон. На сцені з 10-ї ранку до пізнього вечора виступають артисти, діє тематичний ярмарок. У торгових ядках можна знайти конопляне борошно, олію, печиво, мило і навіть пиво з конопель. Ми взяли за базу звичайне пиво, додали ефірної олії, яка має дуже приємний аромат. І вийшло те, що вийшло. Дуже цікаво, карамельний присмак, трошки алкоголю, солодке і саме масло коноплі вам дало такий цікавий присмак, схоже на ялівець трошки, трошки хвої, трошки деревини. Дуже цікаво, це варто спробувати. Поруч дизайнер з Житомира продає конопляне взуття. Особливі чоботи чоловік власноруч виготовляє вже 10 років. У мене, відверто кажучи, були проблеми з ногами самого себе. Я торгував взуттям на ринку. І різне взуття перепробував, і прочитавши про коноплі, про такі речі, що з конопель роблять, і я вирішив проекспериментувати, зробити конопляне взуття. От, і виявилося, що це і корисно. Я зараз ношу тільки конопляне взуття. Інститут луб'яних культур, фахівці якого вперше в світі вивели ненаркотичні сорти конопель, окрім насіння та борошна, презентує власні наукові здобутки. Установа була заснована в 1931 році. В інституті зібрано українську національну колекцію конопель, яка вважається однією з найбільших у світі і налічує 489 зразків. Ця робота велася у інституті луб'яних культур з початку 1931 року. Були створені однодобні коноплі, були розроблені всякі методики вирощування і так далі.
І на сьогоднішній день створені безнаркотичні сорти конопель, і ведеться робота селекційна щодо створення конопель на використання медичних цілях. Цьогорічними наркотичними сортами конопель засіяні понад 100 гектарів земель на Сумщині, розповідає керівник департаменту агропромислового розвитку. Основне виробництво конопель зосереджено в нас в наукових підрозділах. Це інститут глибинних культур, де основна площа 70 гектарів. І інститут сільського господарства Північного Сходу – це 19 гектар конопель. Все інше – це фермерське господарство, яке теж саме підтримує цей напрям діяльності. Сумщину можна назвати лідером з розвитку технологій вирощування промислових конопель, говорить керівник Інституту сільського господарства Північного Сходу. У 2018-му до Державного реєстру сортів рослин, придатних для поширення в Україні, внесли 7 технічних сортів конопель, виведених науковцями нашої області. На Сумщині працюють, існують. На превеликий жаль, вони не в повній мірі, не на повну потужність, але існують і працюють декілька коноплезаводів, пенькозаводів. І з 7 в Україні 4 існує на Сумщині. Тому Сумщина. На Сумщині прекрасні умови природно-кліматичні для вирощення цієї культури. Вперше представники інституту провели фестиваль конопель у 2018-му. Цьогоріч до організації долучилась обласна державна адміністрація. Сумщина є таким основним регіоном в культивації технічної коноплі. Тут є наукова база. Сьогодні підтримали ці заходи сільська рада садівська, де ми знаходимося, районна адміністрація, обласна адміністрація. Тобто у нас людей, які не залучені чи не зацікавлені, нема. Потужно працюють громадські організації, працюють і підприємці, які працюють в сфері ресторанного бізнесу, бо сьогодні вже продукти з конопель, ми розуміємо, що вони лікують, що вони сприяють такому здоров'ю, становленню здоров'я української нації, тому ми і це теж пропагуємо. Тому здоровий спосіб життя, розвиток економіки та популяризація Сумського регіону – це такі три основні цілі, над якими ми працюємо на цьому фестивалі. Це міжнародний захід, тут присутні представники з Італії, з Прибалтики, з інших країн, багато представників інших областей України. Ми маємо на меті дві цілі. Перша ціль – це розвиток економіки Сумської області та України саме завдяки коноплярству і культивації технічних конопель, виготовлення продуктів з технічної коноплі. І друге – це популяризація саме цих продуктів з коноплі і промоція Сумської області. Вироби з конопель вже стали невід'ємною частиною раціону родини, говорить Дмитро Живицький. Унікальна луб'яна культура зміцнює імунітет, має високу поживну цінність та неперевершений смак. Уже десь півтора року ми вдома відмінили оливкову олію і перейшли абсолютно повністю на конопляну олію. Так само додаємо продукти сімена конопляні, конопляні висівки, конопляна мука. Вже майже щоденно у нас вдома і в родині використовується під час харчування, приготування їжі. Точно куплю сімена, точно куплю висівки, точно куплю олію. Скуштували сьогодні і напій такий алкогольний з коноплі, який готують люди, які займаються коноплею. І ми хочемо зробити для такого туристичного розвитку, щоб заклади харчування, ресторани вели в себе постійно в меню блюда з додаванням конопляних продуктів. Буде спеціальний значок, який будь-хто, чи мешканець, чи турист, зможе відкрити меню і побачити, що вони можуть скуштувати блюда з нашими сумськими коноплями. Над організацією заходу працювали кілька місяців. У себе фестиваль був змістовним і цікавим для дітей і дорослих. У нас також буде цікавий гість Катя Чілі, буде огняне шоу дуже унікальне. Тобто протягом дня ви створили умови для того, щоб людина, якщо це заїхала, однозначно знайде тобі щось цікаве. Доказом тому незвична локація – зелений лабіринт. Суть кожного лабіринта є попасти в вхід і вийти з виходу, знаєте, да? І саме коноплі, ви розумієте, це культура, яка виростає більше 2 метрів, 3-4 метри. От в цьому саме ця фішка сама, щоб люди, ми великий лабіринт не робили, так би мовити, тому що можна також загубитися в ньому, але більше 30 метрів. Шукати вихід із заростей конопель найбільше подобається дітям. Ми тут просто оце йшли, знайшли вход. Так подивився, а тут є настоящий лабіринт. Не
менш насичену програму організатори обіцяють і наступного року. Кількість учасників, які презентують конопляну продукцію, теж планують збільшити.